Вітаю! З вами Ірина Міллер та проєкт «Етновіжн». Кажуть, доки живе мова, доти живе народ, який нею розмовляє. Багато поселень носіїв різних мов розкидані по всьому світу, ба навіть пустили там міцне-міцне коріння. Є такі поселення і в нашому краї. Про їхнє сьогодення у сьогоднішньому випуску очима наших колег. В гостях у карпатських австрійців. Походження назви селища Солотвино. Історія пісенного конкурсу «Золотий Соловейко». Життя і творчість Варвари та Йосипа Ганичів. Молодий та талановитий гітарист із села Холмок. Терезіенталь – долина Терезії. Так іменувалась місцина у Карпатах, яку названо на честь австрійської імператриці. На її території близько 300 років тому оселилося кілька десятків сімей лісорубів з Верхньої Австрії. Нині в Королівському полі, а саме так перекладається старовинна назва села Ущорна, проживає кілька десятків людей з австрійським корінням. Як живуть вихідці з Верхньої Австрії сьогодні, дізнаємося у сюжеті наших колег. Herzlich willkommen. Саме з цього вітання німецькою починається село, якому австрійські переселенці колись дали величну назву Королівське поле. Пишаються ним і його сучасні мешканці. Jeder Königsfelder weiß das von Kindheit an. Noch als Kind hört man diese Geschichte über Begründung vom Dorf und so weiter. Свідчення австрійського періоду в історії Карпатського регіону дійсно зустрічаємо доволі часто. Ми зараз знаходимося біля водопаду Марії Терезії. Кажуть, що ця австро-венгерська імператриця Марія Терезія любила купатися в цьому потічку. Висота водопаду десь 5-7 метрів. Вода в ньому рахується живою. Зазвичай місцеві легенди викликають захоплення насамперед у численних туристів, які приїжджають до Ущорної подихати чистим повітрям, помилуватись вражаючими краєвидами та отримати незабутні враження. Менталітет von Menschen im Dorf ist bisschen unterschiedlich von anderen. Mehr europäisch als ukrainisch. Die Menschen sind so tolerant, viel offener. Na, das ist so. No. Die Menschen haben viele Verwandten im Ausland, in Deutschland, in Österreich. Momentan in diesem Jahr ist das nicht so wie gewöhnlich, aber gewöhnlicherweise sehr viele Österreicher besuchen Königsfeld. Und diese Beziehung und so diese Verbindung mit Österreich kann man jedes Mal spüren. Особливо теплі, дружні стосунки із представниками Верхньої Австрії. Йдеться не лише про родинні зв'язки, хоча і вони доволі міцні, але й про співпрацю, яка насправді є надзвичайно важливою для тутешніх жителів. Ці мешканці Ущорної п'ють гірську воду, джерельну гірську воду. Дуже гарний був проєкт зроблений десь два місяці. Мужики, які старше 67 років, вони мають раду старейшин, вони працюють. Нанімали тут екскаватора, нанімали машини, людей. То було подарок для Кенігсфельда. Для Ущорної. Тобто подарок був від Верхньої Австрії. І всі люди вдячні цим людям і цьому проєктові за те, що п'ємо чисту джерельну воду. Це авторитет для нас. Там треба не говорити, а треба робити. Прикладів закордонної підтримки дуже багато. Саме верхньоавстрійці полагодили в гірських селах дитячі садочки, допомогли забезпечити місцеву школу не лише книжками для занять німецькою мовою, але й теплом, адже профінансували закупівлю дров. Благодійна організація «Ландляхільфе» щороку доправляє гуманітарну допомогу та підтримує малозабезпечені родини. Єден монат, 26 фамілія беком про 20 євро, лойте немен фон гешефт вас праухен, лебенсміттел, одер клайдунг, одер ваш пульвер, одер вас праухен. Продавчиня місцевого магазину пані Олена родом із Вінничини. Нині вона вільно спілкується й німецькою, адже після заміжжя потрапила до родини, де розмовляли німецькою та угорською мовами. Довелося вивчити не лише їх, але й засвоїти місцеві традиції. На квинток такому. Крісті. Місанка, який був з цунай кауфен суді. Ось ми, ен кольтен софт. Ен кольтен софт. Айс гібінц.
Und ein Eis. Billige Eis oder teure Eis? Billige. Wir haben nicht so viel Geld. Серед покупців все менше тих, хто спілкується місцевим діалектом. Старші люди відходять, молодь вивчає вже літературну німецьку. А самобутню верхньоавстрійську говірку вже, на жаль, забувають у переважно багатонаціональних сім'ях. Mein Mann ist ein Ukrainer, ich bin Deutsch oder Österreicherin. Alle Familien sind schon ganz vermischt. Aber wir ziehen immer zu unseren zurück, der Glauben. Also katholisch. Und die Kirche, die hält uns zusammen. Das ist unser Leben. Dort treffen wir, also dort hören wir die deutsche Sprache, unsere Lieder in Deutschen. Du fühlst dich, das ist ein kleines Stück Heimat. Ja, Ukraine, es ist meine Heimat. Königsfeld auch. Dafür bleibe ich immer eine Königsfeldin. Wir sind so eine Patriote, feste Patriote alle. Aber trotzdem, wir haben Sehnsucht nach unserer Sprache, nach unserem Brauchtum. Ja, das kann man nicht erzählen. Alles geht schon langsam weg in der Vergangenheit. Naja, die Welt entwickelt sich, kann man nichts tun. Без минулого немає майбутнього. Пам'ятає про цей науковець Іон Хузео, який дослідив походження назви селища Солотвино. Детальніше про його дослідження у сюжеті наших колег. Dacă am începe cu primele amintiri, zic eu, în afară de documente documentare, ar fi începutul cam pe la 1237. Deci asta e legată de niște legende din așa numitele diplome maramureșane, care se referă la diferite secole. Să zicem secolul XIII, secolul XIV, Slatina ca atare, ceea ce înseamnă și în diferite teritorii actuale, nu numai de pe teritoriul Ucrainei, ci de pe teritoriul României și a Serbiei și a Bulgariei, e un loc în care există izvoare de ape sărate. De exemplu, dacă ai tăiat un porc sau ceva, slănina se pune în ce? Se pune în Saramură, nu? Iar în Maramureș se spune în Slatină. Vreau să încep numai cu data adevărată, documentară, în ceea ce privește apariția localității în care trăiesc. E vorba de Slatina, amintită la 1359. Evident, localitate pur românească, care cu timpul, din cauza marilor zăcăminte de sare de bucătărie, socotită în perioada ungară cu începere, nu se știe exact, să zicem, din 1199, care i-a amintit Maramureșul ca atare, până la 1526, până la, practic, catastrofa regatului maghiar, în urma bătăliei de la Mohanci, iau în vedere că Slatina a fost o localitate extraordinar de recunoscută în general în lumea maghiară de la, repet, până la 1526, pentru că sarea de bucătărie din Slatina și atunci și în perioada de mai târziu, să zicem, perioada transilvană de până la 1699 și practic până în perioada austriacă, habsburgică, iar din 1867 până la așa numită perioada austro-ungară, Slatina a fost o localitate extraordinar de dezvoltată din punct de vedere economic. Marea majoritate a populației a fost integrată în activitatea asta, să-i zicem, economică,
se ocupau și cu agricultura și cu alte îndeletniciri. Slatina, practic, a devenit un centru minier, nu numai în perioada asta, dar apogeul dezvoltării economice, care cu părere de rău încetul cu încetul a început nu să se dezvolte mai tare, dar să decadă, a fost, zic eu, destul de îndelungat. Perioada Mariei Tereza și a urmașilor ei, ca pe urmă să se înceapă o altă decădere din perioada primului război mondial, începutul primului război, iar odată cu faptul că Transcarpatia noastră, inclusiv Maramureșul de la nord de Tisa, a fost inclus în statul cehoslovac, practic apărut pe ruinele Austro-Ungariei, adică Imperiul Austro-Ungar, Slatina a redevenit un centru extraordinar de important. Pentru că alături de Karlovy Vary, de exemplu, sau de Košice, sau de Bratislava, sau de Praga, a avut chiar un aeroport. Sarea din Slatina a fost socotită cea mai calitativă din întreaga Europa și cu mult mai superioare decât sarea din bazinul Donețului. Din cauza căreia, pe urmă, în perioada suveranității Ucrainei, mai ales după ce au ajuns la putere diferite personalități politice care au avut scopurile lor de ruinare a salinilor noastre de la Donețk. Уже понад 20 років у Середнянській дитячій школі мистецтв, що на Ужгородщині, проходить музичний конкурс «Золотий Соловейко». Щороку тут лунають дзвінки голоси дітей не тільки зі словацьких родин, а й всього нашого багатонаціонального краю. Детальніше про конкурс ми дізнаємося з сюжету наших колег з редакції програм словацькою мовою. Milé dámy, vážení páni, vzácni hostia, dovolte mi, aby som vás, samozrejme aj seba, lebo však nejak to privítanie, srdečne privítal na 21. ročníku, a tu si to aj môžeme prečítať, že to je oblastná súťažná prehliadka o speve slovenskej ľudovej piesne. Конкурс словацької народної пісні «Золотий Соловейко» дуже популярний серед молодих вокалістів краю. Кожного року талановиті закарпатські соловейки збираються у селі Середнє, аби продемонструвати, у кого з учасників найкращий голос. Школа мистецтв у Середньому розташована саме серед того осередку словаків. І зараз у нас так само ще досить багато проживає словаків, етнічних словаків, котрим це було тоді цікаво. У 1998 році обласний конкурс словацької народної пісні «Золотий Соловей» задумувався як професійне змагання учнів мистецьких шкіл Закарпаття, та й не тільки мистецьких шкіл, а й всіх, хто працює словацькою піснею. В принципі, воно мало тоді вигляд. Ми тоді починали лише із тих шкіл, котрі існують саме у тих осередках, де живуть словаки компактно, і, ну, в принципі, вони зараз проживають. Але потім цей конкурс вже розрісся так серйозно, що навіть ті школи, де, в принципі, словацька мова, словацька пісня не завжди існує, вони потім почали приймати участь. І за останні роки от ми проводимо конкурси, де вже кількість учасників доходить до 60-70, коли конкурсна програма триває по 5-6 годин. Дітки гарно підготовлені, появляється дуже така артистична тенденція дітей. Не тільки співають вдало, чітко, вимовляють дуже гарно словацькі тексти, пісень. Тем пало балов'є, тем пало балов'є, раця за нього діва. Фуяра. Словацький народний інструмент. Він закуплений у Словаччині. Тато дуже полюбив цей інструмент, почувши його гру у Словаччині. Він там на заробітках. Сам закупив його, не знаючи, як грати, що грати. Привіз дитині додому, бери, пробуй. Оце вона взяла і пробувала заграти сама.
Недавно нам дуже було цікаво подивитися, як учениці з Буштинської школи мистецтв використали для свого виступу конкурсного такий рідкісний інструмент тут на Закарпатті, але дуже традиційний у Словаччині, як фуяра. Вони досвідно гарно супроводжували свій спів. Воно принесло дуже такий гарний колорит словацький у виконання. І, в принципі, у нас на Закарпатті ці інструменти лише зараз тут з'являються. Але це як трембіта у нас на Закарпатті, так і фуяра для словаків є інструментом, котрий втілює душу словацького фольклору, так би мовити, несе в собі таке гарне духовне наповнення. Кожне виконання і супровід фуяри є дуже таким цікавим для нас усіх. Тому нам було дуже цікаво це дивитися і слухати, так що вважаю, що це все необхідно для того, щоб підтримувати рівень і розвиток словацького фольклору на Закарпатті. Конкурс словацької народної пісні, потім він називався «Золотий соловей», свою місію виконав у тому напрямку, що вже 22 роки він готує базу для виконання словацького фольклору на професійному рівні. В цьому році, на жаль, він не відбувся, тому що маємо погану епідеміологічну ситуацію. Але думаю, що якщо у нас буде все нормально, наступний рік 22-й «Золотий соловей», думаю, зазвучить у травні місяці, так як ми завжди вже звикли. У нас там є певна дата, 10 травня. Так що, думаю, що ми будемо це продовжувати і надалі. Варвару та Йосипа Ганича поєднала любов до літератури та бажання творити красу навколо себе. Йосип Ганич вважає, що усмішка налаштовує на оптимізм. Та книга автора адресована не тільки поціновувачам гумору, а й серйозним читачам. Більше про це у сюжеті Віри Кобулей. Позирайте, яку мав красну книжку у руках. Це «Руснацькі фіглі і тости», які удав Йосип Ганич. Ну, та не скільки ми прийшли до нього в гості. Хочемо знати, як ту книжку він удавав. І відки брав тут і файні тости та й фіглі. Андевиджу його жону, Варвару Ганич. Дай Боже добро здоров'ячка. Добрий день, вітайте у нас. Що, любуєтеся, слухайте своїми ліліями та й трояндами? Люблююся кожен день. Така в нас приємна старість, що ми собі тут облюбували це містечко, коли пішли на пенсію. Та й так, як хотіли, так все облаштували. Що маємо і красу, квіти, і дерева плодові, і маємо по грядоці усіх овочів. Так що помаленьки на старості газдуєте. Так, так. Слухайте, збирались ми до вас, було сонце, за кими, а теперки дощ це у так, так завжди розпадав. Є. Так завжди в житті є. Плануєш одне, а виходить так, трохи. Чоловік предполагає, Господь розполагає. Так, так, так хочеш насмішити повзираємо Бога, та щось заплануй собі, щось, та так і виходить. Ну, слухайте, дорогенькі мої, та розкажете мені маленько про свої чічки. Які маєте? Ну, починаючи весною, у нас дуже гарні різні тюльпанчики. Менші, більші, ще більші весь час, потім гіацинти. А потім, як то відцвітає, починають інші квітки. От ці всі, що тут, побачите, ці всі кущики вже відцвіли. Бо якось так скоро одні за одними, було ще гарніше. І коли ці всі троянди, теж гарно. Ну, але завжди гарно тут, ну, тому що гарне місце у нас тут. Вижу, що дуже файне у вас газдивство, ну, ай бо дощ паде, то мусимо йти до хіші. Будь ласка, я вас запрошую. Ну, та йдемо. Я вас запрошую. Йосипа та Варвару Ганичів об'єднала навшиткою життя любов до книжок. Вони много років штудірували світову українську літературу, а Йосип і записував інтересні фіглі, вислови, прибаганки, обичаї, традиції, фрази, котрі мало пізніше рішив удати у своїх 8 книжках, аби кожний челядник мігся насолодити мудрістю вчених і талантливих людей. Ви родилися в Перечині. Так. Думаю, не забули сте свій вотцівський і материнський язик. Так? Так. Та тому сте удали руснацькі фіглі тости? Саме так, пані, саме так.
Ну, а повічте мені торту фіглярською, от кого сте взяли? Це до мамки чи днянька? Скоріше від батька. Батько був такий русин, та всі там по-русинськи говорили. Він купляв книги на підписні всякі в магазині у Перечині, там його знали. Він приносить, я читаю. А потім вже й він почав, але він не просто читає, він з кожної книги щось виписує краще, виписує. І вже як назбиралося багато тих записників, він почав то переносити і видавати книги. Ну, то як хобі в нього таке появилося. У книжках Йосипа Ганича можеш прочитати вислови многих писателів світа. Айбо маймися полюбили притчі од уйка піште, а нулим послухайте. Бичилуй свою голову, бо друга не уросте. Брехати – не фейсов махати. Більше всього у життя беруть роки. Великі гроші – смерть, малі – біда. Не вшитки розумів єдні в голові сидять. Підлої дерево не вирубуй, а вокорчовуй. Пуста бочка гучить, а повна мовчить. Я син такого вітця, що вшитко робить до кінця. Файну родину сотворили Йосип та Варвара Ганичі. І вже майже 50 годів вони йдуть в'єдно по житті. А помогли їм усьому любов, мудрость, терпіння і желання сотворити добро і красу. І на їм усьому помагать Господь. На Закарпатті багато молодих і талановитих людей. Утім, не кожен з них проводить карантин з користю для себе. Та це не про Валентина Кузнєцова, молодого гітариста, який постійно самовдосконалюється. Хлопець неодноразово брав участь у музичних конкурсах і перемагав. Про кар'єру молодого музиканта, а також про те, як бачить вчитель досягнення учня, подивимося у сюжеті наших колег угорською мовою. Ez az egész úgy kezdődött, hogy nekem volt régen egy kis gitárom, egy gyerekgitár. Nem professzionális gitár, de egy olyan csak játszani. És én mindig szerettem rajta játszani, mindenféle darabokat próbálgattam, ami a tévébe ment például, vagy ami zenét hallgattam. Ez a gitár úgy nekem, mint egy barát. Mindig vele vagyok, majdnem mindenhol. Saját magamnak játszok így, ami tetszik nekem. Megnézem az interneten, például megtanulom, ami nagyon tetszik. Valentin 2014 őszétől tavítom. Ő volt az első diák igazából, aki beiratkozott hozzám gitárra. Tehát együtt csináltuk, megmondhatjuk az egész 6 éves tanulási időszakot. Egy nagyon jó diák, nagyon tehetséges, nagyon szorgalmas, okos, önállóan is nagyon jól tud dolgozni. A tehetséget már szinte, és az ügyességet szinte már az első órákon megmutatta. Az első, második órán, amikor feladtam neki egy kisebb, könnyebb darabot, tehát úgy gondoltam, hogy első osztály, akkor fogott hangszert a kezébe először, és gondoltam, hogy ez egy-két hétre elég lesz. Aztán egy kicsit meglepődtünk, amikor a következő órára tökéletesen kívülről lejátszotta a darabot. A karantén alatt egészen 7 versenyen vettem részt, amelyiken 5 versenyen első lettem. Egy versenyen második, és egy versenyen pedig harmadik lettem. Van közülük nemzetközi is, országos, mint például a Vágyak szárnyai, ahol első lettem. Kárpáti Gyopár nemzetközi verseny 14., ahol második lettem ezen az éven. És ezeket a kupákat kaptam. 3 évvel ezelőtt volt a legelső versenyem, az is a Kárpáti Gyopár 12., ahol 3. helyet értem el, ilyen medált kaptam hozzá, nemzetközi verseny.
az élő versenyen szoktam izgulni, de az élő verseny sokkal gyorsabban lemegy, mint egy online verseny, azért, mert többször le kell videózni, ha valami zaj van, akkor újra kell venni, vagy ha elrontom. Karantén alatt jelentkezettem 7 versenyre, és azt mutatja, hogy nagyon jól tud egyedül is dolgozni, egy picike kis segítséggel. Úgy gondolom, hogy Valentin akár a későbbiekben is teljesen nyugodtan és könnyedséggel mehetne tovább zenei úton, mert minden adottsága megvan hozzá, tehát ez mint a zenei tehetség. Továbbá az akarat, a szorgalom. Tudnák adni neki egy-két tanácsot, gyakoroljon folyamatosan sokat, tanuljon sok újat, sok mindenkitől, próbáljon minél több embertől ellesni minél több apróságot. Szeretnék adni tanácsot azoknak, akik szeretnének gitározni, vagy most tanulnak, első osztályban vannak, hogy mindig olyan darabot játszanak, ami tetszik neki. Mert ha olyat játszik, ami nem tetszik neki, akkor nem lesz élmény, és ezért nem fogja szeretni a zenét. Orvos szeretnék lenni, de még a jövőben meglátszik. Lehet, hogy gitáros leszek, zenész. Що ж, нам час сказати до побачення, але ми не прощаємося з вами. Бо в наступному випуску, звісно ж, ми зустрінемося знову, аби розповісти вам про життя багатонаціональної спільноти нашого краю.